Сегодня у нас здесь проходит весенняя встреча бар Курушуу на Крымско-Татарском. Программа просто громадная. Все наши талантливые исполнители, танцоры будут сегодня здесь. И они будут показывать то, что умеют, показывать это людям, учить их этому. Будут наши исполнители народных песен. Это Ефимий Мустафаев. Самое большое удовольствие, когда проводишь мастер-классы, потому что детишки все разные, у всех разные характеры, и они очень непосредственные. И это очень сильно передается мастеру в работе, потому что я помогаю им поддержать где-то. Вот. И вот эти характеры детей, они очень ярко отображаются в самом изделии. Я сьогодні співала пісню, авторську свою пісню з мого репертуару, музика Лілі Остапенко, вірші Сайрана Сулеймана. Звичайно, коли співаю рідною мовою, для рідних людей це особливо, тому що це те, з чим народжуєшся. Незважаючи на те, що зараз ми в Києві живемо і от сьогодні святкуємо, да, весняний такий сонячний день, нашу перемогу на Євробаченні, все одно ми подумком із Кримом, з рідними і душею там. Хотілося, щоб подумку перенестися всім нам разом до свого рідного дому, до Криму, і все ж таки отак от святкувати вже вільно на своїй рідній землі.